7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни поранено одного бійця. Ворожих обстрілів знову поменшало до 4 за минулу добу. Окупанти били з мінометів на Приазов'ї та поблизу Донецька. Усі обстріли зафіксовані вдень. Після 6 вечора в зоні АТО було тихо, повідомили у штабі антитерористичної операції. Тимчасове затишшя на деяких ділянках лінії розмежування бойовики використовують для ротації. Українські бійці розгледіли, як на окремих передових позиціях ворог змушує місцеву молодь копати окопи. А так званих добровольців – до участі в бойових діях. Докладніше Ігор Левинок розкаже. Селище Луганське, Світлодарська дуга. До наших передових позицій рухаємося на панцернику з вітерцем. Швидкість у цій місцевості означає життя. Окупанти гатили по українських позиціях з усього наявного арсеналу. Навколишня територія всіяна свіжими вирвами. Приход, скоріше, ствольна рта. За останні 2 доби тут, на Світлодарській дузі, ворог надто активізувався. Наші армійці кажуть, супротивник вже застосовує навіть артилерію і танки. На щастя, втрат серед українських солдатів немає. Під час потужного ворожого артобстрілу наші вояки перебували в укритті. На 3-метровій глибині вони спорудили справжнє підземне містечко. Тут є кухня, кімнати для відпочинку і навіть душ. Все продумано. Тут вихід до бійниці, в случаю чого. Тут вихід... Там душовая у нас є літня. Армійці розглядають ворожі позиції. До них рукою подати. Половина лісу нашого, половина лісу їхнього. Якщо вас камера хорошо приближає, він стоїть у них прапор на углу лісу. Наші бійці кажуть, у ворога днями відбулася ротація. На тому боці бачать здебільшого молодь. Вони зібрали так звані партизанські отряди, заганяють приказним порядку людей на позиції. Хто бере зброю, той буде воїном. Хто боїться брати зброю, копають окопи, бліндажі. Йдемо до сусідньої позиції. Армійцям довелося вгамувати окупантів. Ми немножко бодали з противником. Скажемо так, немножко це було м'яко сказано. Противник вів в течение полутора часов плотний огонь по нашим позиціям. Язиком воєнним наші всунули їм по самому не балуй. На відкритій місцевості солдати намагаються перебувати якомога менше. Смертоносні сюрпризи сюди прилітають часто. Опа. Найманці почали пристрілюватися. Солдати попросили журналістів залишити передову. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». Десяток фугасів з російським маркуванням знайшли у сховку на Донеччині. Правоохоронці припускають, боєприпаси могли призначатися для теракту. Схрон виявили поблизу траси Бугас-Новотроїцьке. Цим маршрутом постійно рухається український транспорт з цивільними громадянами, військовослужбовцями і представниками міжнародних організацій. Відповідальних за величезні черги на отримання біометричних паспортів затримали. Ними виявилися посадовці Державної міграційної служби України. Разом із приватними фірмами вони організували масштабну злочинну схему. Українцям пропонували отримати паспорт без черги. За це вони мали заплатити від 2,5 до 25 тисяч гривень. Тоді як черги для тих, хто хотів отримати паспорт законно, створили штучно. До схеми були залучені майже 20 підприємств, а дехто з керівників посадовців виявився ще й наркоділком. На Житомирщині під загрозою знищення опинився колишній панський маєток із понад 100-річною історією. Залишки давнього палацу з унікальною архітектурою та навколишня територія тепер приватна власність. Що буде із садибою далі, дізнавалася Анастасія Старовойт. Таких будинків, наприклад, в Україні досить мало. Саме такий стиль, саме таке розташування, фактично, я не можу назвати, де ще щось схоже є. Це маєток польського пана Мечислава Мазараки на Житомирщині, збудований понад 130 років тому. Напівзруйнована нині будівля колись була однією з найбагатших. Остання власниця Марія Мазараки, вона померла в Польщі в 1960 році, то вона описувала, власне, як він виглядав. Там були досить такі цікаві меблі, портрети королів польських, метрова статуя Яна Собєцького короля. Досить гарно виглядав, меблі оббиті шовком темно-зеленим, парчою. Там такі прикраси були, уявити. Вважається, що під час революції вони були вивезені на територію монастиря.
босі кармелітів Котлицького монастиря Бердичівського. Де воно зникло, ну, важко сказати. За радянських часів у маєтку облаштували контору місцевого радгоспу, а буквально кілька років тому панська вілла з понад сторічною історією стала приватною власністю. В 2004 році було розпайоване майно і, ну, майно. І приватний підприємець в 15 чи в 16 році викупив майнові права учасників цього радгоспу. І вигод звернувся до суду, що він дійсно викупив, предоставив всі належні документи і викупив його. Чому маєток за стільки часу не визнали ані архітектурною, ані історичною пам'яткою, дізнаємося у місцевій райдержадміністрації. Виявляється, спроби зробити це були. Ще в 2006 році було звернення до комісії управління культури на той час. Ось зверталася районна державна адміністрація, Бердичівська районна рада, щоб його взяли на баланс держави, тобто зареєстрували як пам'ятку архітектури. Було сказано про те, що вона була на той час вже в занедбаному стані, тому її не взяли як пам'ятку архітектури. Що робитиме із садибою новоспечений власник, від нього самого нам дізнатися не вдалося. Зв'язуємо, пожалуйста, подождіть. Абонент не відповідає. А от його односельці кажуть, наміри у підприємця шляхетні, пообіцяв реконструювати. І по його словам, він хоче, щоб ця історія збереглась про маєток, щоб люди ходили. Щоправда, коли саме це буде, люди не знають, адже коштів на відновлення потрібно чимало. Однак сподіваються, панський маєток таки з'явиться на туристичній карті країни. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер, Житомирська область. У столиці презентували документальну стрічку «Міф». Вона розповідає про життя і трагічну загибель на фронті зірки європейських оперних сцен Василя Сліпака. Після майже 20 років блискучої кар'єри у Франції видатний артист поїхав добровольцем на Донбас і загинув від кулі снайпера 29 червня 2016 року поблизу Дебальцевого. Подробиці в матеріалі Ольги Клюєвої. Чому ніхто не зупинив його, не відмовив від поїздки на війну, не переконав, що на світових сценах він міг би зробити для України набагато більше? Ці запитання режисери ставили героям фільму, колегам Василя Сліпака у Франції, його близьким в Україні. Він дуже важко переживав, що він не зміг бути на Майдані. Він рвався сюди душею, вперше поїхав на фронт як волонтер. І далі він вже не міг поїхати з фронту. Для нього це був свідомий вибір – захистити державу. Його позивний міф, наче пророцтво. Василь Сліпак справді став легендою, символом патріотизму і самопожертви. В картині автори намагаються збагнути, як ні світова слава, ні багатотисячні контракти, чи просто інстинкт самозбереження не зупинили видатного співака від наміру воювати за Україну. Люди, яких він знав, вони загинули. І це найбільше, напевно, його мотивувало, щоб їхати на фронт. Режисери фільму говорять, найважчим було не ідеалізувати Василя Сліпака, а показати таким, як є. Головне – не брехати собі. Такими були його останні слова перед виїздом на фронт. Через те, що він був артистом, його історія дуже близька всім людям, які займаються мистецтвом. Через те, що Василь був добровольцем, а загалом він був просто людиною, дуже доброю людиною, тому ця історія близька всім людям. Ця вражаюча історія героїзму настільки зворушлива, що примушує плакати не лише глядачів. Сам режисер фільму ледь стримує сльози. Я співпереживав як глядач. І мені от хотілося вийти з залу, тому що я розумію, що я досидіти, мені буде важко там настільки, ну, от щемило десь всередині. Диктатор Сантерпель! Агрофрака! На прем'єрі фільму «Аншлаг» в обох залах кінотеатру показ розпочинається з хвилини мовчання. Крім самого Василя Сліпака, сьогодні немає в живих ще трьох його побратимів, які знялися у стрічці. Усі вони загинули. Усі вони були добровольцями. Ольга Клюєва, Євген Покальчук, новини, телеканал Інтер. Виставка ретроавтомобілів у Парижі відчинила свої двері перед відвідувачами. 600 машин рідкісних моделей вишикувалися під спільним дахом. Головний герой – спортивна Aston Martin Zagato 1961 року. Таких свого часу випустили усього зо два десятки. Тепер рідкісну модель готують до аукціону. Планують торгувати 13 мільйонів американських доларів. Втім, є на виставці значно дешевші. Деякі ретроавтомобілі вартістю від 25 тисяч доларів можна придбати просто на місці. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.